Ланцюг єдності у підтримку Білорусі сформували у Вашингтоні. Від посольства Литви до посольства Білорусі вишикувалась колона людей. Сюди прийшли американці, білоруси, українці, грузини. Люди багатьох різних національностей для того, аби виразити свою солідарність із демонстрантами у Білорусі. До ланцюга єдності у Вашингтоні приєдналось кілька сотень осіб. Поряд із біло-червоно-білими прапорами можна було помітити стяги балтійських країн і жовто-блакитні прапори. Ми хотіли підтримати сьогодні, тому що вважаємо, що всі народи, які борються за незалежність і за справедливість, і за їхнє майбутнє, їх треба підтримувати завжди, тому що українці солідарні в боротьбі. Наша боротьба також не закінчилась. Ланцюг між посольствами Литви та Білорусі сформували із дотриманням соціальної дистанції. Акція у Вашингтоні – частина кампанії «Шлях свободи», яка відбувалась того ж дня у Європі. Десятки тисяч людей утворили живий ланцюг від столиці Литви Вільнюса до кордону з Білоруссю. Співорганізатор акції у Вашингтоні Дзяніс Баранов переконаний, акції солідарності за кордоном мають велике значення. Міжнародна підтримка показує країнам, що питання Білорусі – це питання не тільки Білорусі, а питання всього світу. По-друге, це показує нашим друзям, сестрам і братам у Білорусі те, що вони не одні, що весь світ стоїть за ними, що ми на правильному боці історії. Висловити підтримку прийшли також американські дипломати. Вони кажуть, окрім звичайних людей, чітку реакцію на події в Білорусі має продемонструвати і влада Сполучених Штатів. В інтересах Америки підтримувати вільні народи будь-де, які хочуть демократичні права, право самим вільно обирати форму свого правління. Білоруси просто хочуть жити в нормальній країні, і ми їх підтримуємо. Остап Яриш, «Голос Америки».